В Одесі тривають заходи щодо поліпшення умов несення військової служби для військовослужбовців. Одним із таких є минулорічне рішення командування Військово-морських сил України про створення гуртожитку для особового складу екіпажів кораблів, виведених із окупованого Криму. Завершити будівельні роботи та розмістити особовий склад планувалося ще минулого року, але брак належного фінансування призупинив будівельний процес. Наразі демонтажні роботи у приміщенні, переданому у фонд Міністерства оборони України від Міністерства інфраструктури, відновлено. Происходят демонтажные работы. Вот. В процессе мы уже заказали окна, электрику и все, что связано с водопроводом и с отоплением. Планируем где-то в течение 2 месяцев закончить все демонтажные работы по всему зданию, которые будут происходить. Вот. Но в процессе освобождения этажа там, 6-го, 5-го там, и ниже мы будем готовы уже начинать там, производить уже ремонтные работы. Після виконання усіх робіт та обладнання приміщення необхідними меблями тут буде з комфортом розміщено близько 400 контрактників. Є проєктне рішення по цьому зданню. От деякі колони будуть усилені. От тут по проєкту має бути дуже добре. У кожного окрема кімната, от душова, санузел. Такой предбанник, они могут там поставить какой-то стол, прием пищи. Мы к зиме как раз проверим все отопление. Вот я думаю, что здесь заложили довольно-таки хорошие теплоносители. Вот, здание должно быть теплое, потому что его еще будут утеплять. Завершити ремонт гуртожитку планують восени поточного року, що дозволить хоча б частково вирішити житлові проблеми військових контрактників. Планируем объект закончить к октябрю месяцу. Все будет зависеть от финансирования сбройных сил.